6 вересня Державна служба геології та надр України проведе четверті цьогоріч торги на продаж надр. До переліку потрапили 13 ділянок, 6 з яких на території Закарпатської області. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Стартова вартість закарпатських лотів сумарно становить 11 398 тисяч гривень. Перелік надр та родовищ формується відповідно до запитів ринку, адже право на користування і розробка родовищ дозволяє стабільно наповнювати бюджет, забезпечувати населення робочими місцями. У період дії воєнного стану це особливо важливо для країни загалом і області, зокрема, прокоментував Мирослав Білецький.